Вітаю до вашої уваги спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України БРИС та 7-го телеканалу «Програма на варті». Про життя українського війська та флоту дивіться далі у програмі. Традиційно розпочнемо з подій на Сході. 29 жовтня розпочався процес розведення сторін у районі населеного пункту Золоте-4 Луганської області. Це стало можливим через дотримання режиму тиші на цій ділянці протягом останнього тижня. Представниками спеціальної моніторингової місії ОБСЄ було підтверджено початок розведення сил та засобів. Процес розведення сил та засобів на лінії розмежування підтримують і в НАТО. Однак в Альянсі нагадують про відповідальність Росії за імплементацію Мінських угод. Про це розповів генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, який разом з представниками Північноатлантичної ради Організації Північноатлантичного договору 30 жовтня розпочав робочу поїздку в Україну з Одеси. Візит Північноатлантичної ради Організації Північноатлантичного договору до Одеси розпочався з брифінгу, який провів для представників ЗМІ генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг на території Одеського морського порту біля кораблів другої постійно діючої групи протимінної боротьби НАТО, які днем раніше ошвартувалися в Одесі. Разом з іноземними гостями до Одеси прибув і віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба. Основний меседж представників іноземної делегації – повна підтримка євроатлантичних прагнень України та надання всебічної підтримки щодо майбутнього членства у Північноатлантичному альянсі. Ми маємо комплексний пакет допомоги для України, ми маємо інструмент річних національних програм і ми маємо також комісію Україна-НАТО, і це три формати, в яких відбувається наша взаємодія. Зараз ми маємо на меті скоординувати ці три формати для того, щоб краще сфокусуватися на пріоритизації нашої роботи і вести її в більш скоординований і упорядкований спосіб. Хочу додати також, що це партнерство – це не дорога з одностороннім рухом. Україна робить великий внесок в місії та операції під проводом НАТО, зокрема з боротьби з міжнародним тероризмом в Афганістані. Україна також зараз розглядає можливість участі в нашій тренувальній операції, тренувальній місії в Іраку. І також Україна є членом сил швидкого реагування НАТО. Рішуче висловився генеральний секретар НАТО щодо неприпустимості продовження російської агресії як на сході України, так і у Чорноморському регіоні. Натомість Єнс Столтенберг привітав мирні ініціативи української сторони. Усі країни Альянсу засуджують дії Росії в Чорному морі, зокрема захоплення українських кораблів. Ми вітаємо нові ініціативи і нову динаміку, яку започаткував президент Зеленський, спрямовану на мирне розв'язання конфлікту, і ми підтримуємо ці зусилля. Але ми чітко говоримо, що Росія має чітку відповідальність виконувати Мінські домовленості і повинна вивести всі свої збройні сили, всіх своїх офіцерів зі сходу України і припинити дестабілізацію України. Під час брифінгу присутніх цікавила і тема подання нового плану дій України щодо членства в НАТО. Україна виходить з того, що заявка на отримання плану дій щодо членства, подана у 2008 році на саміті в Бухаресті, залишається чинною. Якщо ми повернемося до перших джерел, а саме до рішення Бухарестського саміту, то ми прочитаємо в ньому, що учасники саміту підтримали заявки України та Грузії і доручили своїм міністрам закордонних справ ухвалювати подальші рішення щодо ПДЧ. Таким чином, не потрібно подавати якісь додаткові заявки, натомість необхідно зосередитися на реформах, на поглибленні взаємодії з Альянсом і на досягненні взаємосумісності українських збройних сил із збройними силами країн НАТО. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та міністр оборони України Андрій Загороднюк в рамках офіційного візиту до Одеси відвідали Національний університет Одеська морська академія. У курсантів була можливість задати болючі для них самих та для України загалом питання.
На зустрічі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга з курсантами Морської академії було гаряче. Година спілкування пролетіла миттєво. Усі країни НАТО засуджують агресивні дії Росії проти України в Чорному морі. Такими словами пан Столтенберг почав свій виступ. Північно-Атлантичний альянс – це потужний союз держав, для яких основними цілями залишається мир та демократія. Скоро членом НАТО стане і Північна Македонія. Нас буде 30, і кожна країна готова підставити плече в біді. За останні роки Україна зробила величезні кроки в наближенні до стандартів НАТО. Втім, попереду ще велика робота. Сьогоднішній візит є чітким сигналом, що НАТО стоїть пліч-опліч з Україною. Ми підтримуємо ваш суверенітет та територіальну цілісність як у практичній, так і політичній площині. Головними питаннями, які хвилювали майбутніх українських моряків, був вступ України до Альянсу та війна на сході держави. Єнс Столтенберг підкреслив, що у НАТО вітають ініціативи президента України Володимира Зеленського щодо розведення сил і засобів в Золотому. Втім, ворог вважає інакше. Режим тиші на лінії розмежування порушується, а обстріли з боку агресора продовжуються. Країни Альянсу закликають Росію вивести війська з Донбасу, зупинити кібератаки та кампанії з дезінформації. Вирішення конфлікту, на думку генсека, має відбуватися виключно мирним та дипломатичним шляхом. Цікавилися курсанти гендерною рівністю у Збройних силах НАТО, розвитком техніки та технологій. Єнс Столтенберг зізнався, що на сьогоднішній день у розвитку військових технологій передує Китай, тому Альянсу необхідні сильні держави. А Україні в першу чергу варто покінчити з корупцією на всіх рівнях. Тоді з'явиться можливість рухатися вперед. Ми збільшили нашу підтримку в Чорному морі, включаючи співпрацю з українським військово-морським флотом, збільшимо рівнем обміну інформацією з НАТО, з візитами кораблів НАТО до українських портів та зі спільними навчаннями. НАТО надає істотну підтримку Одеській морській академії, вже змінивши її на краще. Наприклад, на окремий предмет викладається лідерство, тобто військове керівництво, за підтримки військово-морської академії Сполучених Штатів Америки. Пан Столтенберг наголосив, що комплексний пакет допомоги Україні, схвалений НАТО, стосується багатьох речей. Він покликаний посилити демократичний контроль за збройними силами, поліпшити управління всередині війська, викорінити корупцію у безпековому секторі, допомогти боротися з постійним напливом кібератак, підвищити якість військової освіти і навчання, а також заохочувати прийняття стандартів НАТО. В останньому питанні військові навчальні заклади відіграють провідну роль, підкреслив генсек. Курсанти, в майбутньому багато хто із вас може взяти участь у місіях НАТО. Ваші вміння, досвід та сміливість стануть цінним внеском у міжнародний мир та безпеку. Ви є майбутнім українського флоту. Ви – наступне покоління українських лідерів, а також ви – громадяни вільної та демократичної України. Формувати майбутнє цієї країни – це ваше право та ваша відповідальність. Наприкінці зустрічі виступив міністр оборони України Андрій Загороднюк. Він подякував Єнсу Столтенбергу за візит та висловив сподівання на подальше тісне співробітництво. Ваш візит до України та Одеси, зокрема, є надважливим для нас. Спільні навчання військовослужбовців, допомога в розробці сучасної техніки, можливість українських курсантів навчатися у вузах країн НАТО. Вже більше 5 років в Україні триває війна. Питання врегулювання конфлікту на Донбасі потребує досвіду, який є у Альянсу. Наша держава прагне миру, і ми зробимо все можливе для цього. Звертаючись до курсантів, пан Загороднюк проанонсував майбутню зустріч з ними, на якій зможе відповісти на всі питання, розповісти про розвиток української армії, про те, якими мають стати військово-морські та сухопутні сили вже найближчим часом. Наступного дня генеральний секретар НАТО у Києві зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Потім взяв участь у засіданні комісії «Україна-НАТО» та виступив у Верховній Раді, процитувавши вірш Тараса Шевченка «Минають дні, минають ночі». Перемовини відбувалися у вузькому колі в Маріїнському палаці у Києві. Президент України Володимир Зеленський також взяв участь у засіданні комісії «Україна-НАТО». Під час засідання Єнс Столтенберг сказав, що Північно-Атлантичний альянс не визнавав і не визнає анексії Росією українського півострова Крим.
і наголосив на важливості виконання Мінських угод усіма сторонами. Окрім того, президент України Володимир Зеленський повідомив про домовленість оновити пакет проєктів і практичних заходів НАТО з допомоги Україні. Сьогодні ми домовились про оновлений консолідований пакет проєктів і практичних заходів. Обговорили перспективи нашої співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Я довів сьогодні, що Україна вже готова вийти на цей новий рівень партнерства з Альянсом. Також Володимир Зеленський повідомив про зацікавленість у розширенні програми з підготовки цивільного персоналу в секторі оборони з удосконаленням професійної підготовки українських військових та покращення можливостей для розмінування. Серед наших пріоритетів активна взаємодія з Альянсом щодо стійкості України перед гібридними загрозами та посилення кібербезпеки. Ми активізуємо нашу роботу у рамках платформи «Україна-НАТО» по протидії гібридним загрозам, головною подією якої стануть спільні навчання в Чорному морі. Зі свого боку Єнс Столтенберг повідомив. Сьогодні ми переглянули наш комплексний пакет допомоги для України. Через 10 трастових фондів союзники НАТО і партнери виділили понад 40 мільйонів євро для підтримки України в таких сферах, як бойове командування та контроль, кібероборона, медична реабілітація. І це призводить до реальних результатів. Окрім того, союзники по НАТО продовжують проводити військове навчання для українських військовослужбовців. А радники Альянсу допомагають у проведенні реформ у секторі безпеки та оборони. Також, за його словами, Альянс збільшує підтримку безпеки у Чорноморському регіоні. У контексті подальшої співпраці Єнс Столтенберг повідомив, що існує пропозиція розробити єдиний скоординований підхід. Зараз ми хочемо все це звести воєдино. Ми можемо тоді надати підтримку, щоб розробити такий цільний єдиний підхід, скоординований. І, зокрема, у Вашингтоні, коли ми будемо збиратися, ми ще раз хочемо підкреслити, наскільки все-таки важливі всі ці військово-морські навчання для вас і наша політична підтримка, наші практичні дії. Литовські дипломати цими днями ознайомилися з безпековою ситуацією в районі проведення операції Об'єднаних сил. Разом з ними наш кореспондент відвідав позиції українських захисників у Широкіно. В Маріуполі група дипломатів Литовської Республіки провела зустріч з міністром закордонних справ України та представниками військового командування. Під час брифінгу українські військові проінформували гостей про поточну безпекову ситуацію на Приазові, обстріли цивільних об'єктів вздовж лінії розмежування та кроки, які вживаються усіма силовими структурами для стабілізації і покращення гуманітарної складової в районі проведення операції. Мы как раз в этом месте были с моим литовским коллегой и 3 года тому назад вернулись на то же самое место посмотреть. К сожалению, оно еще более разрушенное, чем мы его помним в те часы, когда были боевые действия. И мы как раз надеемся сегодня увидеть, чтобы наши друзья и коллеги видели, как это есть на самом деле, как выглядит. Донесли информацию про то, что мы стараемся сделать, и вот что остается, вот это, что несет нам война. Я думаю, что сегодня мы совместили приезд и для конференции, которая у нас произошла сейчас идет, и проехать к нашим военнослужащим, которые несут эту службу и защищают. Я думаю, это как раз набор позволит нам показать картинку, как она есть. Не у многих людей есть возможность увидеть, что на самом деле несет война. В рамках візиту литовські дипломати відвідали військовослужбовців однієї з частин, які тримають оборону на Приазові, та на власні очі оцінили нанесену окупантами шкоду, оглянувши руйнування у селищі Широкіне. Пытаюсь как бы сравнить, я не вижу какого-то прогресса. Не из-за того, что вы плохо там что-то делаете, наоборот, я вижу, есть решимость, есть готовность. Это все, конечно, похвально и очень большие симпатии к вам. Да. Поэтому я тоже здесь, чтобы все-таки хоть как-то символично показать эту солидарность с вами. Да.
что вы действительно не будете одними, не останетесь ни при каких обстоятельствах. Но с другой стороны, конечно же, очень как-то грустно, что нет прогресса. Ну, кстати, еще причина, почему я здесь, есть инвестиционная конференция в Мариуполе. Первая такая. Я пытаюсь все-таки не только в Киеве побывать, но особенно в этих горячих немножко точках, чтобы все-таки почувствовать еще раз, как это все происходит. Ну и поверьте, в наших дискуссиях, когда они имеют место, в наших организациях, где мы все-таки состоим членами, мы эти факты и то, что мы чувствуем здесь и видим, мы используем очень интенсивно. Сторони обговорили особливості дій російських окупаційних військ та їх вплив на життя цивільного населення. Президент України схвалив закон про матеріальну відповідальність військових. Закон, зокрема, визначає підстави та умови притягнення до матеріальної відповідальності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів, поліцейських, осіб рядового і начальницького складу, винних у нанесенні прямої дійсної шкоди шляхом знищення, пошкодження, створення нестачі, розкрадання або незаконного використання військового і іншого майна, погіршення або зниження його цінності, здійснення надлишкових виплат при виконанні обов'язків військової служби або службових обов'язків, а також порядок відшкодування такої шкоди. Курсанти першого набору новоствореної водолазної школи Військово-морських сил Збройних сил України продемонстрували свої здобуті навички під час медіа-дня. Спостерігали за відпрацюванням визначених водолазних робіт і наші кореспонденти. Просто можеш один раз дзьорнути. Це значить, що ви прийняли вас. Робочий тиск 110, установчий 9,5. Дозвольте приступити до цього. Водолаза на трап. Перевірка на герметичність. Це дуже копітка підготовча робота. Інструктаж особового складу, перевірка водолазного спорядження на справність тощо, котра є обов'язковою перед початком водолазних спусків. Нині їх здійснюють слухачі водолазних школ Військово-морських сил Збройних сил України, яка готує до випуску свій перший набір. Після анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополя підготовка водолазів, зокрема і військових, стала проблематичною. Водолазна школа Військово-морських сил покликана усунути прогалини у здійсненні професійної водолазної підготовки, перепідготовки та підвищенні кваліфікації військовослужбовців водолазних спеціальностей, а також непрофесійної легководолазної підготовки військовослужбовців неводолазних спеціальностей. Курс навчання поділено на кілька модулів. Спочатку, звісно, теорія. Після блоку професійна теоретичної підготовки та здачі залік на допуск до навчальних спусків, всі, хто пройшов успішно цей залік, склали цей залік, далі вони відпрацьовуються на професійно-практичному модулі. До слова, це етап підготовки лишив по собі у слухачів школи вміння долати стрес, розраховувати час, натреноване дихання та орієнтування у незвичних умовах. Це дуже складно, емоційно складно. Це більше для того, щоб перебороти себе в психологічному стані. І ми відпрацьовували на глибини 5 метрів велику кількість справ. Це одягання та знімання апарату на дні, вихід на поверхню, потім занурення і одягання в апарат під водою. Це робота в маскі, в якій нічого не видно. На ощупь треба знайти своє спорядження, одягти його і вийти на поверхню. І цей окремий модуль, і загалом всі елементи практичної частини підготовки слухачів школи проходять за допомогою інструкторів волонтерського проєкту. Маючи цю спеціальність і маючи там можливість, і будучи волонтером, працюючи для, ну, періодично виїжджаючи на фронт, я зрозумів, у 2015 році ми зрозуміли, що це вже не стільки ефективно, як наші знання, які ми можемо передати. Відповідно, зібралася група однодумців, у нас є представники з підводного спорту, у нас є фахівці з Інституту Патона по підводному зварюванню, ми навесні проводили курси по підводному зварюванню. Він також інструктор. Раніше у Севастополі, тепер в Одесі. Олександр вважає, що бути інструктором вкрай відповідально, адже відповідає він не лише за свої вміння і навички. Сьогодні він у ролі другого страхуючого водолаза, той, який перебуває на суші. Школа готує водолазних спеціалістів як для потреб військово-морських сил, так і для військовослужбовців відповідних підрозділів інших силових відомств. Тому і підготовка цих різних груп має певні відмінності.
Для кожного підрозділу мають бути свої спеціальні навики, свої спеціальні відпрацювання. В різних підрозділах стоять різні задачі по виконанню водолазних робіт. Тому ми вже по набору курсантів самі відпрацьовуємо елементи і додатково працюємо в напрямках, які необхідні з курсантом. Знання одні й ті самі, відпрацювання вправ і навички під водою для кожної з підрозділів трошки інші. Всі слухачі першого випуску, незалежно від місць служби, опанують базовий курс підготовки за кваліфікацію водолаз. Його програма була розроблена згідно із міжнародними вимогами. За основу ми взяли програму водолазної підготовки ВМС Великобританії. Тому повністю те, що сьогодні ви бачили на водолазній станції, воно відповідає міжнародним стандартам та стандартам країн НАТО. Під час медіадня слухачі школи продемонстрували відпрацювання організації командних дій водолазної станції. Зараз курсанти відпрацьовують дії кожної посадової особи водолазної станції. Це як водолаз, який працює під водою, водолаз, який забезпечує, водолаз, який страхує. Вдох сильніше. О, все, відщовку. Його роль в даний момент – працюючий водолаз. Усі попередні обов'язки посадових осіб водолазної станції вже пройдено. Ще мить, і він готовий до занурення, аби відпрацювати певні дії під водою. Орієнтування в воді водолазів за допомогою сигнального кінця з поверхні водолазам, які знаходились під водою, за допомогою даного кінця подавалися сигнали в зміні напрямку руху. Я завжди мріяв проходити службу у військово-морських силах і виключно у водолазних підрозділах. Та друга частина мого вибору – це дальніше проходження військової служби на посаді водолази. Минуло кілька тижнів складного навчання. Ні, не розчарувався, дуже прагну цього і стараюсь вивчати все, що потрібно. А ще потрібно завершити опанування практичного модуля та, звісно, скласти відповідні заліки і тестування. І зважаючи на завзяття слухачів, професіоналізм інструкторів та плани розвитку водолазної школи військово-морських сил, вже 2020 року ми матимемо змогу відновити весь спектр підготовки водолазних спеціалістів. 27 жовтня у Сполучених Штатах Америки проходив 44-й марафон морської піхоти за участю українських військових. Для воїнів АТО це четвертий забіг в масштабній міжнародній події, яка цьогоріч зібрала понад 30 тисяч учасників з 60 країн світу. Перша жінка в українській збірній – це Ольга Бенда з Вінниці, яка служила військовим кухарем в окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців та втратила ногу від вибуху снаряда в Авдіївці. Разом з ще чотирма учасниками вона подолала дистанцію в 10 кілометрів. Хто вріс корінням, той не зламається, хто має стрижень, той не зігнеться. Слова відомої пісні дуже влучно характеризують тих, хто боронив Україну і залишився стійким і вірним обов'язку, навіть ціною власного життя. 5 років тому у передмісті Маріуполя від градів ворога загинули морські піхотинці Артем Корнєв і Юрій Загребельний. Обидва склали іспит міцності духу ще під час протистояння російським військам у Криму, а вийшовши на материк, у перших ешелонах вирушили на схід боронити свою батьківщину. Тож нині пам'ятаймо, якою важкою ціною було утримано нашу незалежність, та пам'янімо тих, для кого гасло «Вірні завжди» стало мірилом совісті і мужності духу. Хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері – найкраща порадниця, любов до вітчизни – ідея серця. Чотири роки поспіль мати підполковника морського піхотинця Юрія Загребельного намагалась відвідати місце загибелі сина. Раніше такої можливості не було, пояснюють, сектор лишався небезпечним і цивільним сюди зась. Утім, цього року за сприяння групи цивільно-військового співробітництва командування військово-морських сил прохання рідних героя задовільнили. Вони врешті змогли покласти квіти біля одинокого хреста та вирви, що лишилася на місці розтрощеного російськими градами бліндажу. 29 жовтня 2014 року саме тут, на цьому місці, військово-морські сили зазнали одну з перших своїх втрат. Збройні формування Російської Федерації обстріляли наші позиції з градів.
два наших побратима, капитан третьего ранга, загребельный Юрий и старший матрос Коренев Артем, загинули здесь, на цієї позиції. За організацією допомоги 36-ї бригади, а саме командира частини Тасіміка Валентина Струцинської, ми запросили мати і вшанували пам'ять наших загиблих побратимів. На цьому відео за 8 місяців до того кадри окупованого російськими військами Криму і облога бригади у Перевальному, де служив Юрій. Військових тримають в оточенні, та ті не падають духом. Ми не прощаємося ні з ким, чужі сльози на заказ. Ходім дощу, ходім зброю, ходім всіх. Ми не прощаємося ні з ким, чужі сльози на заказ. Ходім дощу, ходім зброю, ходім всіх. Так вийшли з Криму і сказав, що мама, я присягав один раз на вірність Україні, каже ж не Мар'янетка. Сьогодні росіяни прийшли, завтра китайці прийдуть, чи ще хтось прийде, я не можу всім переприсягати, я вірний Україні. І вийшов, забрав дитинку, жінку, все згрузило машину, що влізло в легковую, все кинув там. Потім добровольцем йшов, два рази рапорт писав, йому відклоняли. Я не знала, що він мені ночі вже позвонив, утром була відправка. От, я ж плакала, кажу, синок, я боюсь. Він каже, що ти, мамочка, боїшся, це моя робота. Селище Талаківка поблизу Маріуполя. Саме сюди у вересні 2014-го перекинуто для оборони передової українських морпіхів. Сюди разом із Юрієм потрапив і Артем Корнєв, якому щойно виповнилося 23. Його матір не змогла відвідати місце загибелі сина через хворобу. Побратими оповідають, що для юнака стати морським піхотинцем була мрія з мрій. Він активно займався різними видами спорту, зокрема важкою атлетикою, та виборов звання чемпіона України у змаганнях з пауерліфтингу. З 2009 року домігся свого, уклав контракт і служив у першому окремому батальйоні морської піхоти у Феодосії. Після передислокації та навали російських військ на схід України відразу ж відправився у зону АТО, де встиг зарекомендувати себе одним з найкращих спеціалістів підрозділу. У 2014 році ми були передислоцировані з Гранітного сюди, в селище Талаковка. Ну, і розположились тут. Во время обстрілу очередного окупантами артилерійським, приблизительно в час дня, начался массированный обстрел. В это время в блиндаже проходило совещание. Я в этот момент находился в соседнем блиндаже. Услышал в радиоэфире, что у нас 200-й. Друзі кажуть, дістались до сусіднього бліндажу в лічені хвилини. Там намагались робити все можливе, щоб врятувати важкопоранених морпіхів. Тьома на той момент був ранений 300-м. Залетів снаряд, але не розорвався. Попал в товарища майора сразу и зацепил Тему, оторвал ему ноги. Ну, ему начали оказывать медицинскую помощь, как могли в тот момент. Это все происходило под обстрелом. Совершили эвакуацию. И вечером нам сообщили, что Тема умер. До сих пор не вижу. Все время жду. Мне кажется, что он еще в Крыму на работе скоро приедет. Не могу я з цим змиритися. Не виходить. Хлопців дуже не вистачає і осиротілим родинам і побратимам, що ніколи не забудуть і прийшли нині вшанувати пам'ять хлопців на місце їх трагічної загибелі. Пояснюють, це взірцевий приклад щирого і відданого служіння батьківщині, вірності обраному шляху і військовій присязі. Закінчиться війна, ми всі одні маршіна, турбою сядемся за дружеським столом. І спомнив тих, хто не дожив, хто не дожив, він пролюбив, і чашу повну товаришу налив. Таким був тиждень українського війська для наших кореспондентів. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Нехай кожен день буде сонячним, а небо мирним. Зустрінемось, як і завжди, рівно за тиждень.